Пане Романе, найбільш цікаві кримінальні провадження – це провадження щодо колишнього президента України чи президента України 2014-2019 років, які цікавлять суспільство, Петра Порошенка. Ви на брифінгу минулого тижня, здається, називали число 11. Цифру 11, що існує 11 кримінальних проваджень, і серед них було перераховано можливе ухилення від сплати податків, відмивання злочинних доходів під час купівлі-продажу заводу «Кузня» на Рибальському. Петро Порошенко вчора намагався потрапити до Державного бюро розслідувань. Так, ви його викликали у рамках кримінального провадження на допит. Так, процесуально це звучить. І прес-служба ДБР прокоментувала: ми, на жаль, не можемо робити слідчі дії тут і зараз, не заплановані, є наш порядок роботи, певні заплановані слідчі дії, є слідчі, які проводять допит у цьому провадженні, ми все ж таки лишаємося в силі, тому що ніхто не скасовував повістку про виклик. Була повістка на виклик, здається, на сьогодні. Відреагували також і в партії «Європейська Солідарність». Давайте послухаємо, що сказали в партії «Європейська Солідарність», де очільником є Петро Порошенко. Незважаючи на відсутність будь-яких повісток, сьогодні лідер партії «Європейська Солідарність» Петро Порошенко прибув до Державного бюро розслідувань. Метою візиту була готовність відповісти на всі запитання слідчих. Однак слідчі виявилися непідготовленими до спілкування з п'ятим президентом України. Водночас у ДБР підтвердили, що жодних проваджень щодо Петра Порошенка не існує. У ході розмови в ДБР адвокатом Петра Порошенка було наголошено на необхідності відповідальності колишнього поплічника Віктора Януковича Андрія Портнова щодо постійного витоку інформації з Державного бюро розслідувань та щодо завідомо неправдивих повідомлень про злочин. Ніяких слідчих дій щодо Петра Порошенка в ДБР на 25 липня не заплановано. Отже, така відповідь Європейської Солідарності. Давайте трохи в деталі, так? Тому що є велика плутанина навіть в засобах масової інформації. 11 кримінальних проваджень. Це правильно, так як ви сказали, що існує щодо Петра Порошенка. Так, з моменту мого брифінгу станом на сьогоднішній день нічого не змінилося. Є 11 кримінальних проваджень, я хотів би уточнити, де учасником проваджень є Петро Порошенко. Вчора під час дискусій обговорювалося, чи є кримінальні провадження проти Петра Порошенка або стосовно Петра Порошенка. Тобто, давайте говорити юридичною мовою, де Петро Порошенко є підозрюваним, правильно? Саме на це я вам дуже дякую, ви влучно це зауважили. Я хотів би наголосити, такого терміну в кримінально-процесуальному законодавстві на даний час, як кримінальне провадження відкрите чи зареєстроване стосовно певної особи, не існує. Що в нас є? У нас є, згідно законодавства, передбачено звернення або повідомлення про можливість вчинення того чи іншого злочину, відповідно реєстрація і проведення слідчих дій. Так ось, законодавством чітко визначено учасників кримінального процесу. Це і слідчий, це і прокурор, це свідок, це потерпілий, це підозрюваний. На даний час в Державному бюро розслідувань є 11 проваджень, які зареєстровані за зверненнями і в яких перевіряється можливість вчинення злочину і саме Петром Порошенком. Тобто Петро Порошенко є учасником 11 кримінальних проваджень. І це правильно. В цих провадженнях ми будемо проводити слідчі дії, встановлювати факт, чи є злочин, і після цього доводити чи спростовувати вину, оскільки це також обов'язок слідчого, і в залежності від або отриманих доказів, або відповідно, коли ми не зможемо довести провину, приймати остаточне рішення у справі. А процесуально у справі ми можемо прийняти два рішення. Це перше. Якщо немає доказів вчинення вини, ми закриваємо кримінальне провадження. Якщо в нас зібрано достатньо доказів, які говорять про вчинення злочину, ми оголошуємо підозру.